Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова. Це «Зелений коридор», а це означає, що вихід з будь-якого пекла буде знайдено. Ну що ж, не знаю, як ваш ранок розпочався, мій доволі напружено. В Києві трохи затори, Бєлградська Народна Республіка бореться за незалежність, на Кримському мосту дим, окупанти кажуть, що проводять навчання, напевно, дійсно навчаються, ну і призвичаються до палаючих мостів. Контрнаступ незабаром, напевно, зараз почнуть окупанти шукати місцевий пункт незабаром, як вони шукали Ненацьк. Ну, а ми сьогодні з вами будемо говорити про війну як велику брехню, про війну як травмує нас, про війну, як наслідком якої може бути колективна травма. І, власне, про стілення цієї колективної травми війни Росії проти України будемо говорити з нашою гостею. У нас на зв'язку Наталія Давидова, психоаналітик та кандидат історичних наук. Пані Наталія, вітаю, як нас чути? Я чую нормально, але інколи пропадають деякі слова. Зрозуміло. І у вас там щось відбувається, я так розумію, хтось щось ремонт. У мене ремонт. Четвертий рік іде ремонт. А ремонт іде у вас чи у сусідів? Ні, у сусідів іде. Причому ремонт іде у пентхаусі. Я кажу, невже чи ціни піднялися на пентхауси зараз? Ну, чи щось там, терміново чи продавати треба? Ну, я не знаю. Але от четвертий рік у нас сверлять, причому нічого не зроблено там. Зрозуміло. Ну, тобто, будемо періодично чути якесь сверління, так? Так, і причому вони по своєму графіку, я просто навіть не очікувала. Зранку було тихо, і тому я навіть з ними не говорила. Ну що ж, ремонт так ремонт, будемо тоді працювати. Давайте поговоримо про доволі серйозну тему, це колективна травма. Давайте просто дамо визначення, що таке колективна травма, і взагалі, чи вона всіх стосується, чи всі ми травмовані, чи так не можна говорити, все індивідуально. Давайте просто тут визначимось. Ну, ви знаєте, колективна травма, ще є такі вирази, як культурна травма, соціокультурна травма, соціоітальна травма. Ну, тобто, багато різних назв, і треба тут чітко розрізняти. Да, бо колективна травма, або культурна травма, або історична травма, воно, мені здається, воно більше має відношення до суспільно-гуманітарних наук. І культурна або соціальна травма, або колективна травма, там багато різних назв. Приблизно це означає певні зміни правил гри, які відображуються на ідентичності. Тобто відбувається, наприклад, певний процес, коли певна колективна ідентичність опиняється перед викликами. Ну, тобто це називається криза. І от коли у цій кризі або спільнота її проходить і набуває, наприклад, нової якоїсь ідентичності, нових якихось цінностей, йде далі і показує, що вона міцна, або не проходить і виникають там різні злоякісні шляхи подолання кризи. Як от, наприклад, там різна міфотворчість, да, як то там безсмертний полк, як величие може з'являтися. Тобто це все такі судобні такі от спроби утримати цю ідентичність, яка, в принципі, має вже зруйнуватися. Бо якихось таких конструктивних сил для того, щоб її утримати, для того, щоб набути якихось нових цінностей, то їх немає. І є травма поруч з тим, яка стосується саме воєнних дій. І причому там безліч різних визначень є і досить багато підходів до цієї травми. Тобто хтось розділяє, наприклад, травму, яка отримана під час бойових дій, або травму, яка отримана не у зв'язку з участю у воєнних діях. А потім дуже цікаво, але 20-те і 21-те століття, воно стало таким новим кроком в усвідомленні ролі жертви. Тобто до цього часу були там комбатанти, да, було мирне населення, але не було окремого статусу, окремої травми жертви. Бо жертва, вона відрізняється, наприклад, від мучеників. Да? Тобто жертва, вона є пасивною, вона нічого не зробила для того, щоб це з нею зробили, вона є невинною і її статус такий, певним чином, сакральний. Інколи виділяють окремо травму агресорів та травму жертв.
Проте не всі дослідники погоджуються, що є якась там травма агресорів, бо травма, яка, якщо ми будемо говорити про якийсь там психологічний контекст, то це певна різка подія або враження якесь, яке неможливо описати словами, неможливо вербалізувати, неможливо усвідомити. І от у цьому є її якраз проблема. Бо коли ми, наприклад, вже її проговорили, коли ми її вже вбудували в якийсь контекст життя, то вона вже починає оброблятися. І вже йдуть певні конструктивні процеси для того, щоб у цю травму її вбудувати от в свій наратив якийсь життєвий. Пані Наталія, якщо я правильно зрозуміла, колективна травма – це якась така, якесь таке ушкодження, яке зазнає все суспільство внаслідок якоїсь дуже критичної кризової ситуації, яка, по суті, і травмує багатьох людей в цьому суспільстві. І зцілюється вона, власне, тим, що у суспільстві є можливість це проговорити, щось з цим зробити і якимось чином, не знаю, там відновити якісь зв'язки, свою цілісність і свою ідентичність. От якщо коротко, я правильно вас зрозуміла? Абсолютно вірно, тільки оця от культурна криза, вона не завжди травмує. От якщо, наприклад, ми звернемося до досвіду розпаду Радянського Союзу, ну чомусь розпад Радянського Союзу не став травмою ані для Балтики, ані для українців, для більшості, да? Але він травмував росіян. Путіна чому травмував, да. Да, а він через це травмував всіх росіян. Да, і це саме так. Є такий психоаналітик, який займається, в принципі, він багато працює в конфліктах, Волкан Вамік, чи Вомік. І він каже про те, що є певні такі особистості, як, наприклад, Мілошевич, які знають, як, от, як викликати травму. Тому що от, Волкан вважає, що травма, вона зберігається, якщо вона не пережита, не проговорена, що вона зберігається в такому у вигляді, знаєте, афекту, тобто у вигляді енергії. І оцю енергію, вона може бути навіть викликана якимись протиріччями, суперечностями, які стосуються сучасності. Проте оця енергія може причепитися до тієї якоїсь історичної травми, як, наприклад, це було у випадку сербів, та, які взагалі там, ну, Мілошевич викликав дуже давню травму. Ну, тобто, коли, наприклад, у людей є, як от у випадку з росіянами та розпадом Радянського Союзу. Бо якщо, наприклад, пригадати, та, то Радянський Союз почав відмирати, ну, точно не в 91-му році. А що ці процеси, вони відбувалися, там, ну, не знаю, мені здається, років з 80-х. Але були 90-ті роки. 90-ті роки – це була певна криза. І це була криза ідентичності, тому що особистої ідентичності, я маю на увазі. Да? Коли, там, наприклад, поважана людина, там якась інженер, там, пенсіонер, наприклад, ставав ніким, да? у якийсь там дуже швидкий час. І от Путін, він назвав травмою те, що... назвав певну енергію, назвав оцією травмою розпадом Радянського Союзу. Хоч, в принципі, це не та травма. Якщо ми подивимося, як оця от російська травма вона розвивається, то це така травма, знаєте, нацизму і тоталітаризму. Але ну, травма розпаду Радянського Союзу, ну чому тоді Литва, Естонія, чому вони не травмовані? Тобто не обов'язково культурна певна криза, якийсь виклик ідентичності, виклик цінностям усталеним, не обов'язково воно травмує. Знаєте, це може бути просто викликом, і на цей виклик можна відповісти адекватно і піти далі. Просто сформувати якусь там нову ідентичність, там щось поправити, там якісь нові цінності. І це нормально, тому що йде розвиток, тому що ну, не можна жити там за тими цінностями, які були під час Івана Грозного. Знаєте, ну... Ну, зрозуміло, так. Ну, тобто тоді там травма насильства у них постійно, мені здається, триває, яку вони всім нав'язують. Абсолютно вірно. Травма насильства. І знаєте, є такий прийом, от коли, наприклад, у дитини, наприклад, є там батько-алкоголік. І дитина не може, наприклад, вона не може визнати навіть перед самою собою, що вона боїться батька. І вона, наприклад, каже, що я боюся монстра, який там живе у шкафу, у шафі. І таким чином, знаєте, вона ставить і батька в таку ситуацію, що ну, він розуміє, про що йде мова, що це за монстр, але він не може себе назвати монстром. І дитина, вона не звинувачує батька, вона якби залишається, вона залишає батьку його ідентифікацію батька,
Але тим не менш вона виражає там свій страх. І от мені здається, що у росіян, от, наприклад, там страх перед НАТО, там страх перед геями, то це оце такий монстр в шафі. Тобто вони знають, чого вони бояться, проте вони не можуть сказати, що вони бояться власної країни, терору, машини терору, там силовиків. Вони кажуть про деякого цього от монстра в шафі. Ну, бо, зрозуміло. Наприклад, навіть не всі знають, що таке НАТО там чи. Так. Блін, я не знаю, як боятися геїв. Да? Якщо спитати, кого от ви, наприклад, боїтеся більше, там, силовика з палицею чи гей-прайда? Ну. Ну, у них цікава та історія, тому що вони бояться зовнішнього ворога у вигляді НАТО, це такий зовнішній ворог, а внутрішнього ворога вони бояться у вигляді ЛГБТ-спільноти, тому що вона, ну, якщо зовнішній ворог загрожує виживанню і взагалі от, та, життю, то внутрішній ворог у цей у вигляді ЛГБТ і гей-спільноти – це те, що загрожує розмноженню, те, що загрожує, не знаю, там, продовженню роду, а це ж такі тригерні дві динаміки, да, тобто виживання і розмноження, на яких, мені здається, просто Путін маніпулює, перезитує таким чином, створюючи отакі страхи. А мені здається, що Путін просто багато тем закрив і залишив такі от вільну циркуляцію енергії на певних темах. І вони просто, ну, а десь треба ж самовиражатися, так? Якщо, наприклад, десь забирають можливість контролювати ситуацію, можливість управляти, можливість десь садизм проявляти, то залишаються певні там легальні такі от сфери, і от розмноження одна з них. Бо якщо б, ну, людей дійсно цікавило питання розмноження, ну, війна набагато гірше, ніж геї, впливає на розмноження. Тому що, наприклад, у гомосексуалів існує певний еволюційний смисл, що, наприклад, коли ми кажемо не про там F-стратегію, що там, ну, яка, наприклад, у щурів, що багато народжується щурів, хто виживе, той виживе. Ну, ніяких там особливо сил мати щур і батько щур не будуть вкладати у своїх щурят. А є стратегія, яка передбачає, що народжується небагато дітей, проте в них вкладається багато сил, ресурсів і таке інше. І от коли, наприклад, ми кажемо про стратегію, коли щось в дітей можна вкладати, то якраз гомосексуали цю стратегію вписуються, тому що вони, навіть не маючи там своїх дітей, то вони піклуються про своїх племінників, там таке. Ну так, вони вкладають та, свою, якраз свої знання, силу, свій досвід в інших дітей. Пані Наталія, давайте повернемося тепер до українців. До наших колективних травм, якщо отак от подивитися на те, що відбувалося з нами, то чи є у нас зараз не зцілені колективні травми? Чи ми свої колективні травми зцілили, в принципі, і вийшли зараз на оцю колізію, на оцю війну з Росією, і у нас іде такий процес доволі потужної сепарації, який так є травмуючим, але, в принципі, ми це проговорюємо, і у нас з цим буде все окей. І проходимо, найголовніше, да, що цю сепарація, ну, це природний процес, що ми його от природно проходимо. Він є болісним, але так потрібно. Бо ще гірше це залишитися з цими травмами тоталітаризму, наприклад. Так, як ми зараз бачимо наших сусідів. А чутно мене? Так, так. Да, я на зв'язку? Так, все добре, чутно. Що стосується українців? От, я спілкувалася з людьми, які займаються медіацією, ну, тобто діалогом. І вони сказали, що будь-яка медіація в суспільстві не мається на увазі, що там зігнати там росіян, українців і давай там їх мирити. А згладження протиріч, які внутрі українського суспільства, всередині українського суспільства існують. І вона каже, що до кінця війни це робити не варто. Ось. І мені здається, що у цьому, ну, є певний сенс. Ну, що неетично робити от до кінця війни там якісь отакі от процеси. Що стосується зцілення травм. Багато чого залежить від того, яким чином війна закінчиться. Якщо це буде однозначна перемога, яка виправдає всі затрачені зусилля, то, звичайно, що певний зцілюючий ефект від цього також буде. Бо одна справа, да, залишитися в ролі переможців і побачити, що твої зусилля до чогось призвели. Ну, а інша, наприклад, там опинитися в якійсь непевній ситуації, да, що, ну, що якби якась там буферна зона, там що якісь там договори, там що домовленості, таке от. І от коли найголовніше оці от культурні травми, це мати якийсь певний сенс.
Бо, наприклад, люди, які проходили там концтабори або проходили радянські табори, то вони дуже добре відзиваються про свідків Єгови. Щодо їх поведінки, щодо того, як вони зберігали силу духу, тому що ну, в них є певні принципи, певні правила, вони їм слідують. І от дослідження, яке досліджувало свідків Єгови та інших релігійні, ну, я скажу секти, але я не маю нічого поганого у цьому. Ну, давайте скажемо просто культи, релігійні культи. Просто секта – це слово, яке прийшло з Московії, та я знаю, що на Заході є просто релігійний культ, їх дуже багато, вони дуже різні. Так, дякую. Тому що секта має негативний підтекст у нас, але ну, я його не вживаю в негативному підтексті. Це релігійні культи. І от люди, які мають певні чіткі правила, чіткі принципи, які побачили сенс у своїх стражданнях, то вони не виявляли якісь ознаки травми. Тобто, наприклад, для тих же свідків Єгови, які пройшли табори або пройшли їхні батьки, вони це був привід для гордості. Ну, що вони пройшли якесь Боже випробування. Вони вижили, тобто, так. Вони не те, що вижили, а те, що вони пройшли от Боже випробування. Ну, і гідно пройшли. І оце от дуже важливо, тому що от тот же Бруно Бетельхайм пише про те, що, ну, здається, це він, що перші здавалися отакої середній у концтаборі німецькому здавалися такі люди, які прийшли, наприклад, там середніх верст суспільства. Ну, тобто в них там не було там якихось певних там цінностей стійких там, і вони не знали, чого їх забрали, вони вважали там, намагалися довести, що це все якась помилка. Вони там думали, що це там післязавтра все закінчиться, там з цим розберуться. Я кажу, вони от здавалися перші. Ну і Віктор Франкл, він вважав, що для того, щоб не здатися швидко, то не треба дуже замислюватися про майбутнє. Ну, коли не маєш достатньо інформації, то таке краще не робити. Отже, ми з вами проговорили, що для того, щоб втримати свою психіку цілісною, для того, щоб втримати свою ідентичність цілісною у умовах війни, потрібно мати оцей духовний стрижень. Та це може бути не обов'язково релігійний культ, це може бути якийсь набір твоїх власних цінностей, але які тебе тримають і які, напевно, складають от це твоє цілісне ядро, яке не дає тобі поплисти і не дає тобі зруйнуватися зсередини. Тобто воно є таким доволі міцним. І от які цінності можуть зараз нас втримувати? Тобто, крім того, що ми розуміємо сенс цієї війни, а це боротьба за незалежність, це оцей процес сепарації, це те, що ми вибудовуємо українську ідентичність, українську державність України як держави, як таку, то це для нас є сенс цієї війни. А от у кожного мають бути ще якесь оцей ядерна структура, оцей духовний стрижень, який буде тримати. От з чого він може складатися? Ой, це таке складне питання, ви так гарно сформулювали. От мені здається, що зараз, крім тих багатьох моментів, про які ми вже говорили, іде якась от боротьба за цінності, ну, не знаю, дорослості, зрілості якоїсь. Ну, тобто, наприклад, картина світу росіян, вона є привабливою, але вона є дуже незрілою. Але дійсно вона дуже приваблива. Ну, ге-гей, в нас немає обмежень там, ми найкльовіші взагалі, народ, який тільки породжувалася ця земля. Ну, да, найвеличніші. Найвеличніші, так. Да. І це прикольно, ну, для дитини, наприклад, да? Там, коли дитина стає на табуреточку, розповідає якісь там поганенькі віршики, і там все, ой, яка ти молодець. А дорослою людиною бути складно, тому що там треба вміти відповідати за свої вчинки якісь. І от тільки відповідальність, ну тільки відповідальну людину можна назвати повністю суб'єктною. І от іде якась, знаєте, от така от протистояння двох таких картин світу. От зрілої, дорослої суб'єктної, або хоч би намагання до цього наблизитись. Ну, бо дійсно кожна людина там і спільнота, вона і час від часу впадає там в певний регрес. Це нормальні процеси. Ну та особливо, коли такі кризові ситуації, як війна, то багато що в регрес впадає, таку в дитячість. Да, багато, але от ну от кажуть багато, да, що війна вона все гірше показує. Але ні, ну не гірше. Вона показує, ну, напевно, ту сутність, яка є в людини. Так. Просто вивертає оте все, що всередині було назовні. Абсолютно вірно. От вона просто робить чіткішими певні моменти.
Та, якщо в людини були певні принципи, там якісь певні переконання, то вони стають більш чіткими. Ну, а якщо, наприклад, це було таке вже, ну, зовнішнє, якесь наносне, то вони якраз і розпадаються. От, але я не про те, я про те, що от мені здається, що це, знаєте, таке от, ну, ця війна – це момент такий дорослішення. Можливо, воно там примусове там певним чином, але це от про якусь от дорослу, не дуже цікаву, веселу, відповідальну, зрілу картину проти от незрілої якоїсь, такої от архаїчної, дитячої. І в історії вже були певні такі моменти, коли люди поверталися до архаїки. І от мені здається, що ми зараз, знаєте, ну, виборюємо таку от свою зрілість і свою дорослість. І знаєте, і от коли ти доросла людина, ну, ти от нарцисичній людині програєш. Ну, тобто, нарцисична людина, вона, в неї там менше якихось принципів, вона може собі там, ну, на перших якихось етапах більше дозволити. Це веселіше бути нарцисичною людиною. А доросла людина, вона що, вона за всіх відповідає, да, вона є суб'єктною, вона там не змінює свою позицію без причини. І от треба, знаєте, змиритися. Ну, тобто, в психоаналізі це називається прийняти кастрацію. Ну, що, кастрація, по суті, це принцип реальності. Тобто ти маєш в певний час прийняти ту точку зору, той погляд, що, ну, ту істину, що ти не безсмертний, не вмієш літати, не найгарніший, не найрозумніший і таке інше. І от росіяни, вони цей принцип реальності, вони його відкидають. Але коли ти відкидаєш принцип реальності, ти не стаєш вільнішим. Та, що свобода, от вона, ну, справжня, вона можлива тільки, коли ти визнаєш принцип реальності. Тому що коли ти, наприклад, там не найгарніший, не найкращий, не найрозумніший, то ти маєш змогу знайти себе десь. Ну, як, наприклад, коли ти не найвеличніший народ на світі, ну, що тобі ще шукати? Ну, так. Хто тобі конкурент? Да, хоча Сальвадор Далі казав, прагніть до цього, як ідеальності, да, вона все одно вам не загрожує. Але, пані Наталія, абсолютно вірно. А нам вдається, от зараз нам, як українському народу, суспільству, нам вдається вийти на от цей інший рівень дорослості? Нам вдається провести оцю, як ви сказали, да, термін з психоаналізу, кастрацію, прийняти себе такими там недосконалими, зрозуміти свою реальність, відштовхнутися від неї і, власне, почати розвиватися і набувати те, там, чого ми хочемо? Ой, це також треба знати, ну, якісь дослідження проводити, бо я можу казати про свої якісь враження, а я, наприклад, намагаюся, ну, трохи обмежити враження, там, коментарі, наприклад, не читати, там, якісь, бо вони, ну, надають все ж таки спотворену картину. Мені здається, що ми також в даний момент, ну, достатньо нарцисичні. От, на момент повномасштабного вторгнення ми взагалі нікого не вивчали, ну, навіть Росію не вивчали. Так, тобто, це, ну, це дивно, да? Ну, поруч з нами знаходиться отакий от агресор, а нам, ну, все одно. Ми погано знаємо там світову історію, погано знаємо історію сусідів, погано, ну, навіть цим не цікавимося. Тобто це каже про якийсь певний такий нарцисизм. Але мені здається, що цей нарцисизм, він є підлітковим все-таки. Знаєте, у підлітка відбувається певний регрес, і потім вже для того, щоб його там ідентичність доросла остаточно склалася. І от мені здається, що у нас такий, знаєте, така от, є певний нарцисизм, є певна істеричність. От подивіться, наприклад, як ми відносимося до своїх, своїх якихось кумирів. Да, в нас, наприклад, з'являється там якийсь певний кумир, ми його там кудись відносимо, але за історичним принципом. Знаєте, там є у Лакана вираз, що жінка-істеричка, вона шукає собі пана для того, щоб стати його пані. Тобто нам треба такий правитель, щоб ми їм керували. Отак от. Цікава комбінація. Так, ми спочатку хочемо якусь сильну руку, да, якогось кумира-лідера, а потім ми хочемо ним керувати. Так, да, от як, наприклад, ну, це та ж сама позиція, як, от, наприклад, там, от історична жінка. Вона така, я хочу сильну руку, я хочу такого. І коли з'являється, наприклад, пригадаємо, 50 відтінків сірого. Це така класична історична така книжка. І от там от спочатку зустрічає дівчина такого, знаєте, самця-домінанта, який потім стає, ну, абсолютним
він їй повністю абсолютно підкорюється. Тобто він пані Наталі, але це казка. Ну так то в житті так не буває. Ні, це казка, але ні, це не казка, це фантазм. Фантазія. Так, так. Типовий фантазм. Я не кажу, що це потрібно людині. Ну тобто тій ж жінці воно не потрібно, тому що коли, наприклад, чоловік стає таким, як їй треба, то вона його знецінює. Так же і так само, і коли, наприклад, ну а історичний дискурс — це дискурс, в принципі, революційний, це дискурс змін. Ну тут те також немає якоїсь негативної конотації. І от коли у нас з'являються якісь там певні лідери, то тут треба пам'ятати, що у нас є і такий от момент. Що якби ми не для того його кудись підносимо, для того, щоб йому поклонятися. А для того, щоб його потім скинути звідти. Це така гра. Це такі гойдалки. Ні, він має нам показати дорослість свою, він має нам показати кастрацію. Бо коли, наприклад, правитель, голова організації або голова родини сам не приймає кастрацію, сам не приймає принципи реальності, він і інших не навчить. Та коли, наприклад, там батько каже, ти маєш не знаю, там не бухати і добре вчитися, а сам він бухає і не закінчив школу. Ну. Ні, ну звісно, що модель він демонструє таку, яку потім і повторює його нащадок. Пані Наталія, от виходячи з цієї ситуації з цими кумирами, ну це ж дійсно така більш інфантильна позиція, тому що люди, які дорослі, вони обирають, наприклад, там керівником держави не сильну руку і не того, хто там має щось довести або якийсь там, а просто, не знаю, професійного менеджера, якому можна делегувати певні повноваження, причому відслідковувати, наскільки якісно він їх виконує. Якщо неякісно, значить тоді обирається наступний менеджер. Ну, тобто, коли ми вже перейдемо з цього ідеалізації і пошуку там кумирів до, от, власне, розвитку інституції. Оця війна, вона допоможе нам зрозуміти, що треба обирати не кумири, на які ставити на п'єдестали, який потім там нам має щось доводити, а ми його потім будемо там всі успішно скидати. А от саме те, що ми маємо обирати інституції, розвиток, там професіоналізм цінувати і дивитися, кого людина, яку команду за собою приводить, яку інфраструктуру розбудовує, чи це авторитаризм, диктатура, чи це демократія і свобода. Ну, тобто, коли ми от подорослішаємо, щоб бачити оцю різницю, ця війна нам допоможе це зробити? Ви знаєте, будь-якому народі не так багато, в принципі, якщо так чесно подивитися, активного ядра. Ну, тобто, суспільство не складається зі 100% якихось активних громадян, да, які от всі такі відповідальні і таке інше. От для того, щоб така людина склалася, як ви її описали, яка не буде вестися на харизму, там, на сильну руку, на всім мужикам по бабі, всім бабам по мужику, на русський язик там, і на отакі на таке все, то треба, скільки сил треба в цю людину вкласти. Це ж потрібно, щоб людина була розумна, щоб людина була освічена, щоб людина була пропрацьована психологічно. Тому що для того, щоб обрати, наприклад, не харизматика, а обрати отакого сірого чиновника чи такого політика, який буде їздити на велосипеді, на роботу і буде не буде нічим виділятися, ну то треба мати треба мати за собою певний такий бекграунд. Тобто треба бути такою зрілою дорослою особистістю. Чи допоможе нам цьому війна? Я не думаю, що війна сама по собі може цьому сприяти. Ну, бо війна – це однозначно негативне явище. Да? Вона може стати якимось поштовхом, вона може вказати напрям. І мені здається, що певні досягнення є у цьому напрямі, у дорослішенні. От в плані відповідальності, наприклад, мені здається, що якось люди стали більш відповідальними. За своє життя так точно. Тому що ми ж в умовах загрози життю. Знаєте, в умовах загрози життю люди не стають більш відповідальними. Знаєте, наприклад, там кажуть, що там материнський інстинкт, там, знаєте, там жінка там накрила дитину собою. Це не завжди відбувається. Ну, немає ніякого материнського інстинкту. Якби не всім жінкам
не всі вони ведуть себе таким от чином. Ні, ну у людей взагалі інстинктів немає, якщо так вже науково підходити до цього. Абсолютно це... вірно. Ми з цього вийшли, як вид. Так, і от мені здається, що ми маємо всі от підключитися, знаєте, до цього процесу. За аналізу всієї діяльності, бо інколи, знаєте, коли там чуєш, наприклад, про якісь ініціативи, пам'ятаєте, наприклад, ініціативу «Голосу» заборонити, я не пам'ятаю, чим вона закінчилася, мабуть, свідомо і не шукала інформацію, заборонити, наприклад, посилання робити на російські джерела. Ну от це ж така, от, знаєте, ну, привчання людей до перверсії. От, наприклад, мені там потрібно, наприклад, ну, якщо я не такий дослідник, який бере там, взагалі нічого не читає, і для нього все нове, там, навіть якщо це Арістотель вже написав, то мені там потрібно ну, певну кількість джерел там знайти. Взагалі дослідники, наші науковці, не багаті люди. Якщо там російське джерело можна скачати за безкоштовно, то той же англійський чи французький варіант, ну, це буде там коштувати певних грошей. Ну, якщо там, наприклад, ти береш там 50 якихось джерел, по 15-20 євро, ну, то вже для науковця, ну, певна сума така, ну, помітна. І всі ж розуміють, як це буде робитися. Береш російське джерело, читаєш його безкоштовно, потім, наприклад, знаходиш бібліографію на іноземне джерело, ну, і вставляєш його, ніби ти іноземне джерело читав. І навіщо таке робити? Ну так, ну, тобто, це перверсія, як ви кажете. Так, це перверсія, це привчання людини до перверсії. Оце ж... Ну, це перечання до брехні. Тобто, замість того, щоб перекладати українською мовою ці перші джерела і давати доступ нашим науковцям, тобто, знаходиться якийсь такий дійсно перверзний абсолютно шлях. Так, і от, наприклад, і навіщо брати на закон те, що має робити інститут репутації? Викладачі і науковці – це люди, які є чутливими, в принципі, до цієї спільноти. І якщо в спільноті, ну, всі, блін, розуміють, ну, насправді, що зараз, ну, не комільфо на російські там посилатися якісь книжки. Всі це і так розуміють. Ну, навіщо це законодавчо ще пояснювати? І також, ну, непродуманий варіант. А що робити, наприклад, коли це стосується там слов'янського мовознавства, коли, наприклад, ну, я коли навчалася, з певних дисциплін, ну, просто не було книжок українською мовою. Ну, я навчалася на українській філології, але, ну, не було просто. Вони були російською мовою, і ніхто їх не збирався перекладати, тому що це слов'янська філологія, і якби, навіщо? Ну, а потім, наприклад, коли ти вивчаєш Росію, ну, на що тобі спиратися? Ні, ну, звісно, ти маєш посилатися на джерела, бо ти її досліджуєш, і це абсолютно нормально. Я теж не розумію, чому потрібно це забороняти, якщо ти науковець, і у тебе є дослідження саме Росії, російського цього всього, і нам потрібно це робити, тому що ворога треба знати в деталях. Пані Наталія, давайте зараз послухаємо один сюжет. Це жінка, яка розповідає про ситуацію в Бахмуті. Вона звідти виїхала, але от давайте послухаємо її слова і потім проаналізуємо. Ви з Бахмута? Да. А ви коли приїхали до Києва? Та вже рік тому. Це друга війна на моєму віку. Я з 38-го року, 85 років мені. І оце на старості літ стала бомжом. У вас хтось лишився в Бахмуті? Чи виїхали? Та куди там? У нас же ні стін, ні дверей, ні вікон, нічого немає. Там ніде жити. Ну, останні вісті я слухала, що 1800 ще залишилось людей. Десь там по підвалам, ну це страшне. По підвалам, як многоэтажка падає, кого відкопають, а в підвалах люди залишались, умирали. Там кажуть, от які вже останні виїжджали наші знайомі, там зв'язку нема. А там Дніпрі наші дзвонять, що дихати нічим, гніють трупи ті, що залишились. Ви можете уявити, ну і фосфорні бомби, і замінірували, а скільки хімії в домах горить, все це ж пропахлось, це куди повертатися нікуди. Ну що ж, пані Наталія, давайте тоді проаналізуємо її слова, отже вона розказує про те, що там відбувається, відбувалось. І це, як на мене, знаєте, ну, вона переповнена емоцій, це, як на мене, свідчення якраз того, що робить війна. І саме робить на рівні суспільства. Ця жінка є певним представником
так, нашого суспільства, і вона ж не одна така, таких людей дуже багато. Як на мене, оце якраз є симптом і прояв колективної травми. Ви знаєте, от мені навпаки здалося, що емоції, вона якраз досить стримана каже. Вона каже про, ну, такі речі жахливі, трансгресивні, да, як про людей, які залишені під завалами. Але вона каже про це достатньо стримано. Тобто, як от працює наша психіка? Коли ми зустрічаємося з якимось травмуючим досвідом, то в нас починають працювати механізми психологічного захисту. І механізми психологічного захисту, ну, вони, в принципі, працюють будь-який час. І за тими, які вони зрілі чи архаїчні, можна визначити ступінь порушеності людини. Один з таких архаїчних захистів, механізмів психологічного захисту, є ізоляція афекту. Тобто, коли ти, наприклад, від якогось певного враження забираєш емоції. І от мені здається, що в неї отака, от такий от процес відбувся. Тобто в те, що вона говорить без тих емоцій, які могли б бути. Ну, або це доросла людина, яка вміє контролювати свої емоції на камеру. Таке теж це неможливо. Неможливо? Це неможливо. Ну, як? Ну, звичайно, що все можливе. Але, ну, вона каже про речі взагалі трансгресивні, яких слів немає. Розумієте, ну, люди, які залишені в підвалах багатоквартирних домів, будинків. Це таке, що, ну, неможливо собі уявити, якщо, наприклад, ти не забираєш від цього, ну, якщо ти не користуєшся механізмами психологічного захисту. Ну, я пам'ятаю, що на початку війни я займалася збором свідоцтв воєнних злочинів росіян для одного ресурсу. І в певний момент я відчула, що я можу нормально сприймати цю інформацію. Просто, ну, в мене все перегоріло. І от просто і страх навіть перегорів. А це таке емоційне вигорання? Ні, це механізм психологічного захисту починає так робити. Для чого він починає працювати? В нього є така мета – зберегти вашу ідентифікацію і зберегти ваш психічний комфорт. Це нормально, коли певний час працюють оці от механізми. Неможливо весь час на них жити. Бо коли, наприклад, подивитись на росіян, то їхню особистість, їхню самість, їхню суб'єктність повністю – вона підмінена механізмами психологічного захисту. Да, так і є. Тобто, давайте до нас повернемося, просто не так багато часу залишилося. Чим ще нам доведеться зіштовхнутися і як ми будемо це зцілювати? Чи є якісь шляхи? Ну, по-перше, дуже важливо не замовчувати. Тому що замовчена травма, вона вилізає на наступних поколіннях. Тому що батьки, які нічого не кажуть про цю травму, да, якщо суспільство, яке нічого не каже про цю травму, утворюється певний секрет, діти це відчувають, і через одне-два покоління, ну, вважається, на третє покоління, ну, травма ця проявляється. Як от, наприклад, у німців це було, що батьки не зрозуміли, що вони там поганого зробили, але це почали розуміти діти, які почали вимагати про пресування цієї травми нацизму. Далі, ну, тобто, головне це пам'ятати про цю травму. Далі. Знайти певну стратегію. Знаєте, ну, є різні стратегії. Там є стратегія німецької денацифікації, є стратегія, наприклад, іспанська франкіського режиму, яка, наприклад, передбачала те, що просто давайте все забудемо, примиримося, і ті там хороші, і тут хороші. Хоч там симетрії, певної симетричності немає. Ні, я думаю, це не наш варіант. Нам якраз не треба забувати про те, хто такі росіяни, і що вони зовсім не хороші. Що вони ворог агресивний, злий, жорстокий. От, напевно, треба назавжди тепер це запам'ятати. Знаєте, от чи не спрощуємо ми картину світу, кажучи, що це от властиве тільки росіянам. Мені здається, що, ну, коли от Бруно Бетельгей писав про те, що американці не могли зрозуміти, ну, взагалі, союзні війська німців, які казали, ой, ми не знали нічого про концтабори. І от він вважає, що це тому, що, ну, ті ж американці, європейці, вони просто не хотіли бачити, до якої стадії десубєктивації може дійти людина.
І може дійти будь-яка людина. Так, будь-яка людина, абсолютно вірно. Тобто, ну, вони такі, ну, це частина історії сказати, що вони такі, тому що вони росіяни. А насправді треба подумати, чого нам треба запобігати. Запобігати у тих от перверсивних закликів до суспільства, запобігати десуб'єктивації, запобігати відношення такої комунікації влади з народом, де є влада і є, не знаю, бидла, глубинний народ, ну, я не знаю, як це назвати, але там немає суб'єктів ніяких, бо тут суб'єкт складається і у відносинах з владою. Тобто не можна його розглядати без оцієї от комунікації з владою. Взагалі, от сама суть десуб'єктивації, да, що, ну, до чого можна дійти у відносинах, от, до чого можна людину довести. І є ще один приклад, це приклад ЮАР. Коли була комісія, забула, як називається, головний акцент був, ну, один з тих, хто її очолював, був Нельсон Мандела, і її акцент був не на покаранні злочинців, а на відновлення гідності жертви. І мені здається, що у цьому також щось є. Так, абсолютно. Знаєте? Я теж погоджуюсь, що нам потрібно відновлювати нашу власну гідність. Власне, революція гідності не просто так відбулася саме тут, в Україні, у нас, з нами. Тому я думаю, що це процес... Я думаю, що тут, знаєте, мається на увазі якісь от, окремі історії жертв. Тобто такі історії, ну, як знаєте, там знайшли в братській могилі і все. Ну, тобто, або людина там прийшла, там, полон, наприклад, або ще щось. От мені здається, що це ну, якась правильна історія. От відновлення гідності жертви, да, бо там людини, що постраждала, от у цьому щось є. Бо насправді, коли ми кажемо про денацифікацію, ну, ми її трохи по-іншому собі уявляємо. Ну, наприклад, росіяни, в них вже ідентифікація з агресором. Коли стаде зрозуміло, що там вже немає ніяких шансів, вони нас так полюблять, що, ну, буде гидко на це дивитися. От подивіться, наприклад, уже, що там Шарій пише. Він же любить Україну. Ні, нам головне не вестися на цих любвіобільних росіян. А це, не знаю, ну, вони не обманюють. Ідентифікація з агресором – це одна з ознак травми. Бо це один з архаїчних захистів, який в дуже-дуже ранньому періоді він. Це навіть не ідентифікація, вона є інтроекцією, поглиненням. І вони не можуть по-іншому. Вони не здатні, розумієте? Ну, вони не здатні на те, щоб будувати там партнерські якісь відносини. Вони там не здатні того, щоб будувати якісь іншу, от, іншу комунікацію. От ідентифікація з агресором – це найкраще, що вони можуть запропонувати. Ну, це що, буде щира любов. Ну що ж, пані Наталі, хай вони там вона себе одне одного люблять, як хочуть роблять. Ну от, власне, а нам треба, да, я абсолютно погоджуюсь, що нам потрібно буде пам'ятати, розбудувати нашу цю меморіалізацію, нам потрібно буде зцілити свою власну ідентичність і гідність, от, і розбудовувати свою власну державу, більше бути зосереджена на собі. Пані Наталі, я вам дуже дякую за цю розмову. Друзі, нагадаю, на зв'язку була Наталія Давидова, психоаналітик та кандидат історичних наук. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаймо стрій. Все буде Україна.